Декларація про державний суверенітет, відновлення чи проголошення – тема круглого столу, що відбувся у Івано-Франківську. Рівно 25 років тому Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила цей знаковий документ, що став кроком на зустріч незалежності. Були пропозиції провести круглий стіл, щоб відзначити таким чином 25-ту річницю прийняття декларації про суверенітет. Бо це фактично був той перший такий великий закон, який утверджував, що ми з часом стаємо самостійною державою. Як відомо, день проголошення декларації не є державним святом, тож прикро, що українці не до кінця розуміють ваги цієї події в історії. Сама декларація – це був найвищий спалах, найвища концентрація волі, всього, що було чистого і чесного в наших лавах. Тоді повірте, що і депутатський корпус перший – це були перші і, зважте, і останні дійсно нормальні вибори. Тут не було ще підкупу, не було гречки, не було демагогії. Ми не знали, на що йдемо, ми ризикували, але ми йшли за Україну. Учасники круглого столу закликали молоде покоління вчитися на помилках і перемогах минулого, щоб у майбутньому стати великою державою.